Страшно, Макс? Блін, страшно взагалі-то. Найбільше в світі оглядове колесо 210 метрів. Це як 57 поверхів, народ. Останнє, що я міг би подумати, що це музей. Виглядає як космічний центр якийсь, правда? Музеї тут не якісь там старі, пильні, а вони інтерактивні і з розмахом. Безкоштовна розвага, але в мене просто мурашки по шкірі і дикий захват. Це один із найбільших і найдовших фонтанів світу. Ми в пустелі. Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узол і Манько, і це наш сімейний тревел-блог «Камон». По картинці бачите, що ми не в Тернополі і не в Полтаві, бо ці холодні зимові будні ми вирішили розбавити теплом, сонечком і пальмами. Тому прилетіли в Арабські Емірати. І покажемо вам не лише розкручений Дубай, а й сусідній, менш популярний, але бюджетніший Емірат Шарджа. Ви готові? Камон, Емірати! Арабські Емірати – це країна, яка виросла посеред мертвої пустелі за якихось 50 років. В Еміратах аж 365 сонячних днів у році, а опадів не буває роками, тому тут навіть є музей дощу. В Еміратах досі існує смертна кара, а злочинності майже немає. Емірати – одна з найбагатших країн світу, і тут живе 87 тисяч мільйонерів. В Еміратах люблять усе найбільше, найвище і найдорожче, тому постійно встановлюють якісь світові рекорди. І, звісно, щоб усе це побачити, треба спочатку сюди долетіти. Ну а будь-яка далека подорож починається з чого? Правильно, з вибору житла, пакування валізи і фрази «Мені нема чого вдягнути». Так, Оля? Так, а ще з пошуку перельотів. Але з цим простіше, тому що їх можна насерчити на Aviasales. Тут видно ціни в календарі одразу на всі дні, а ще й зручні фільтри, де можна вибрати рейси без нічних пересадок або ж взагалі без пересадок. Ну коротше, Aviasales – це пошук зручних і дешевих авіаквитків. Єдине, з тим, що ж одягнути, він навряд чи допоможе. Детально про ціни на переліт та особливості в'їзду в Емірати ми розкажемо трошки пізніше, бо хочеться одразу до найсмачнішого. Прилетіли ми у Шарджу. Це безалкогольний емірат в 20 хвилинах їзди від Дубая. Але тут значно дешевше житло, їжа і взагалі все дешевше. Тому багато туристів селяться у Шарджі, а в Дубай їздять погуляти. Ми ж вирішили показати, що й у цьому еміраті є чим зайнятися і на що подивитись туристу. Друзі, почнемо дивитись ми Шарджу з набережної Корніш, тому що, як на мене, тут найкраща панорама на місто. Дивіться, сьогодні ще така димка і всі ці висотки в легкій димці, ніби це якісь фотошпалери виглядають, а не справжнє місто. Набережна тягнеться аж 3 кілометри. І тут сконцентровані туристичні місця та розваги. Можна на човниках покататись, в кафе посидіти, на парки, мечеть подивитись. А ще на набережній дуже зелено, і місцеві обожнюють тут влаштовувати пікніки, їздити на велосипедах чи просто прогулюватись. А тепер подивіться на той берег. Це не просто берег, а це острів, на якому знаходиться парк розваг. Але ми підемо на інший острів, називається Нур-Айленд. Вхід сюди платний, 35 дірхам коштує, але це того точно вартує. Ходім подивимось. На острів веде ажурний красивий міст. З нього відкривається гарна панорама на набережну. Перше враження від острова, ніби ми потрапили в якийсь оазис посеред пустелі. Тут така густа рослинність, просто непролазні хащі. Ти подивись на це дерево. Дійсно, дерево виглядає ніби величезне авокадо. Не знаю, чому у нас асоціація з авокадо. Воно таке товстеньке. Взагалі тут зібрано дуже багато цікавих рослин, дерев і кайф. На цьому острові просто прогулятися в зелені, коли в місті спека, шум, пил, то тут дійсно такий райський куточок. Острів невеличкий, але тут є поляна кактусів, дитячий майданчик і мотузковий парк, а ще різноманітні сучасні скульптури. А отак я це знімав. У воді. По кісточки. Оля, дивись, гойдалка! Твоя фішка! Клас, я тепер люблю цей острів все більше і більше. Причому це не просто гойдалка. Подивись, який тут вид на місто. Панорама просто божевільна. Круто! Але найцікавіше місце на острові – це ось ця будівля, подивіться, яка вона красива. Називається Butterfly House, тобто будинок метеликів. І там всередині, як ви могли здогадатись, метелики. За вхід сюди треба заплатити додатково – 15 дірхам. Ух ти! О, Боже, як прикольно! Скільки тут метеликів! Причому такі всі різнокольорові, сині, жовті. Ух ти, глянь, просто полетів наді мною. Прикольно. Мені здається, знаєш, що це, що вони не справжні, що це якась як віртуальна реальність. Чесно кажучи, трішки лячно, що він десь в тебе вріжеться, бо вони так хаотично літають. Для метеликів тут створили спеціальний мікроклімат, тому всередині волого і дуже тепло. Ага, от дивись, де всі метелики? Звичайно, на їжі. Слухай, такі прикольні. Дивись, метелик-листочок. Це як лавровий лист. Блін, ні за що не здогадаєшся, що це метелик, це просто листочок. Клас, оце природа придумала. Тут є такий інкубатор. Тут якраз лялечки метеликів, які потім вилупляються і вилітають звідси. Бачите, отут ще зовсім молоденькі. Тут вже вилупився, але ніяк вилізти не може. Я йшла в це місце з певним скептицизмом, але виявилось, поглядати за метеликами, розглядати їх – це дуже заряджає. Стільки позитивних емоцій, ці метелики просто літають в тебе над головою, взагалі не бояться. І тут їх така різноманіття. Коротше, я кайфанула від місця, дуже раджу сюди зайти. Друзі, що ви знаєте про Шарджу? Ну, я думаю, що швидше за все більшість з вас нічого не знає. А це насправді культурна столиця Еміратів, бо тут зосереджено дуже багато музеїв. Причому музеї тут не якісь там старі, пильні, а вони інтерактивні і з розмахом. Ви, мабуть, спитаєте мене, чого я оце розказую про це в пустелі. Ну, ясна справа чого. Тому що ми приїхали в музей, так, він знаходиться в пустелі. І оце він, до речі, отакий от футуристичний, і називається Геологічний парк Бухаїс. Їхали ми сюди з Шарджі 40 хвилин. Чому музей зробили не в місті, а десь на краю цивілізації? Бо експонати тут прямо під ногами. І взагалі, щоб ви розуміли, це колишнє дно океану. Тут знайшли скам'янілості, мушлі і доісторичних морських їжаків, яким 125 мільйонів років. До них ми ще дійдемо. А для початку, як сюди добратись? Ми їхали з групою на машині 80 кілометрів від Шарджі сюди. Громадським транспортом незручно добиратись, тому що треба робити купу пересадок, та і зупинка знаходиться досить далеко. Можна на таксі, до речі. Таксі буде коштувати близько 100 дірхам. Це десь 27 баксів. І про вхід в музей. Коштує він 10 дірхамів плюс 5% – місцевий податок. Тільки гляньте, як виглядає цей музей. Круто, скажіть? 5 космічних капсул, з'єднаних між собою. Їх спеціально спроєктували так, щоб мінімізувати вторгнення у природу. Будівля навіть стоїть на спеціальних сваях і ледь торкається землі. Класно, до речі, що тут, значить, від каси до самого музею, який знаходиться далі, везуть на такому гольф-карі. Круто. Бо тут такі відстані, щоб ви розуміли. Ось каса, а музей отам. О, чекайте, без мене поїхали. Без тебе їдуть. Коротше, тут така міні-екскурсія по пустелі ще. Тривалістю в хвилину. Навіть менше. Ми приїхали. Це останнє, що я міг би подумати, що це музей. Взагалі не схоже. Виглядає як космічний центр якийсь, правда? Всередині музей вже більше схожий на музей. Є гід у хіджабі, яка просвітляє в усіх цих археологічних справах. А, дивись, я запустив планету. Точніше, вулканічну активність на ній. І так, музей інтерактивний. Тут можна і в мікроскоп подивитися на різні породи у збільшенні, можна подивитися у біноклі на гори, якісь черепушки древні, каміння древнє. Коротше, той, хто цікавиться археологією, от 100% буде в захваті від цього музею. От Рос із друзів тут би був просто в екстазі. А от мене найбільше зачепив музейний кінозал. І не тому, що в ньому показують фільм про Землю 175 мільйонів років тому, а за його фінал. За вікном найцінніший експонат музею – хребет Джебель-Бухаїс, якому 65 мільйонів років. Подивитись на нього можна і на вулиці. Там, до речі, продовження виставки. Стежка прокладена через поклади кам'яного, бронзового, залізного віків. І з першого погляду це просто звичайне каміння. Але коли гід називає цифри типу 100 мільйонів років чи 150, то вже трохи по-іншому ставишся до цих брил. Дуже неочікувано, що музей тут не тільки приміщення, а цілий маршрут прям зробили. І от кінець нашого музейного маршруту на такому глядовому майданчику, де видно пустелі, де видно Емірати. І дуже класно, що от в Еміратах, якщо щось роблять, то роблять масштабно. От якщо музей, то, бачите, на півпустелі. Недалеко від музею геології є ще один супермасштабний музей – раритетних авто. Вхід сюди набагато дорожчий – 55 дірхам. Але тачки тут просто дах зривають. Їх у музеї більше сотні, в основному із особистої колекції правителя Шарджі – шейха Султана бін Мухаммада Аль-Касімі. Фух, вимовив. Ще один дуже незвичний музей, він вже у місті – музей дощу. Так, для жителів пустелі це екзотика, тому місцеві приходять сюди, щоб послухати його шум і прогулятись під краплями. Задумка була в тому, щоб ти йшов під дощем і не намокнув, бо на горі спрацьовують датчики, які спиняють воду. Але по факту все одно крапає, і мене трохи підмочило. Зате які круті фотки тут можна зробити, зацініть. Прикольна штука, екзотична. Тепер розумію, правда, чого сюди приходять місцеві. Через те, що в Шарджі вже більше року не було дощу, тому дощ для них це екзотика. Але апарат, ну, насправді він протікає. І я, дивіться, я йшов дуже повільно, але я мокрий. Тому те, що ти пройдеш під дощем і залишишся сухим, це якби не зовсім так, як бачите по мені. Традиційно показуємо, де поселились. Готель називається Occidental Sharjah Grand. Це пляжний готель на першій лінії. І тут можливо взяти пакет all-inclusive, що рідкість для еміратів. Ну а тепер моє улюблене – рум-тур. Подивіться, в нас дуже просторий номер, що я просто обожнюю, що є де і речі розкласти, і розминутися один з одним. Це дуже прикольно. Величезне ліжко king-size, що можна одне одного вночі загубити. І мені подобаються такі арабські нотки, це світильники над ліжком, дуже прикольні. Взагалі в номері є все, що треба. Насправді моя любов – це величезне дзеркало в повний ріст, що я можу подивитися, як я виглядаю, в багатьох готелях цього немає. Є місце для багажу, плазма, є робочий стіл, до речі, якщо хтось приїжджає попрацювати, треба зручно. І, до речі, подивіться, який нам комплімент залишив готель. Це просто щось неймовірне. Мушля з перлинкою і це все шоколад, тобто це все можна з'їсти. Тут у нас є міні-бар, безкоштовно дають щодня водичку, є кава розчинна, правда, чайок, і є електрочайник, тобто в номері можна собі приготувати чайок або каву. Але найголовніша фішка нашого номеру і взагалі готелю – наша тераса з видом на Персидську затоку. Просто подивіться на цю панораму. Звісно, до речі, видно масштаби нашого готелю, який він величезний. Під нами прямо розважальна зона з басейнами, з лежаками, там пляжне кафе. Наш номер зі сніданком коштує 580 дірхам на двох. Якщо ж брати all-inclusive, то 1110. Годують тут, до речі, дуже смачно. Меню адаптували під туристів. Ну і суперкласний бонус, що в готелю є свій пляж. Подивіться, який тут біленький пісочок, чистенька вода. Причому не дуже глибоко, бо там люди далеко стоять і там по пояс. Тому і фішка готелю, що він сімейний. І тут класно відпочивати з дітьми, бо тут не глибоко. На пляжі у нас є банан, якісь розваги, скутери. Тобто можна трішки екстримчику додати в свій відпочинок. Ну і взагалі класно, що готель відгороджений. Це тільки ті люди, які живуть в готелі. Сумувати в готелі теж не дадуть, бо тут є розклад з купою активностей на цілий день. Дитяча зарядка, акваеробіка, йога – все це включено в ціну номера. Так, поки ми тут знімали готель, у мене переламався мікрофон. Я його замотав скотчем, ніби працює, скотч завжди виручає. Але це така короткострокова швидка допомога. Розумним рішенням буде після поїздки поміняти мікрофон. Тим більше у нас є одна смарт-звичка, яка допоможе це зробити оперативно, економно, але продумано. Так, перед кожною покупкою ми заходимо на Hotline.ua. Це сервіс по вибору товарів і порівняння цін. Ну, ви в курсі. Але, мабуть, не всі ви знаєте, що тут можна подивитися огляди на товари і поради експертів, як вибрати, наприклад, ноутбук, бойлер чи ще щось, якщо вам самим не хочеться занурюватися в ці складні технічні моменти. Ще тут можна прочитати відгуки реальних покупців, аби не попасти на недобросовісного продавця, а також знайти найближчу точку видачі і швидко товар забрати самому, щоб не чекати доставку. Тобто Hotline робить шопінг простішим і розумнішим, щоб не витрачати зайвий час на пошук товарів і робити покупки із задоволенням. Ми пошуком мікрофона займемось вже в Україні, а вам лишаємо посилання на сервіс в описі під відео. Так, друзі, ми їдемо у великій рамній машині. Ну, в принципі, так, тут в Еміратах люблять великі машини, є в них така слабкість, але нам вона потрібна для діла, бо ми їдемо на супермісцеву розвагу. От, я поки не здаю, що це буде, якщо здогадалось, нікому не кажіть, тому що я хочу вас здивувати. В нашу точку їдемо по трасі аж у 8 смуг в один бік. І за 40 хвилин шляху пейзаж за вікном кардинально змінюється. Ну що, здогадались, де ми? Та-ра-да-да-да! Ну що, друзяки, ми в пустелі, місце називається Аль-Вір, і у нас тут заплановане, знаєте що? Джип-сафарі. Вон, бачите, така машинка, будемо ганяти по дюнам, по піскам, по барханам, вон так само, як ота тачка. От, я дуже давно про це мріяв, і зараз оця моя невеличка мрія здійсниться. Спочатку все виглядало зовсім не страшно. Ну авто, ну пісок. Але потім водій як дав жару. Блін, це капець. О, моя маска випала. Блін, ну це жесть. Я сухий? Я сухий. Ну класно, дівчата пищали, та що там, я сам кричав. Але ну це кайф, це реально задоволення, коли ти гасаєш, тебе заносить вліво, вправо. Здається, що ти впадеш кудись, піднімешся вгору. Ну коротше, адреналін прям зашкалює, це супер. Після такого адреналіну треба трохи вгамувати нерви, тому залипаємо на сансет. Слухайте, який же все-таки красивий в пустелі захід сонця. Скажу чесно, від еміратської пустелі я чекав значно вищих барханів і справжньої безлюдності. Але розумію, що це просто популярне туристичне місце. І взагалі, мені ці пейзажі наші олешківські піски нагадали. А вам? Поділіться в коментах. Хоча тут гарно все одно. і взагалі, значить, екстримчик у нас був, романтика пустельна була, а тепер у нас розважальні заходи. Он в тому кемпі, до речі. Зараз нас чекає щось грандіозне і місцеве, так що ходімо. Так виглядає кемп серед пустелі. Величезна територія із сувенірними лавками, їжею, випивкою і, що не менш важливо, вбиральнею. Я, значить, тут розпитав у місцевих типу бедуїнів. Система така. Ти заходиш, по суті, в твій тур вже майже все включено. А що включено? Концерт тут буде, значить, там танці, танець живота, фаєр-шоу. О 6:30 вечора ось у цій халабуді почнуть готувати стартери, якусь їжу. Пізніше подивимось, що це за їжа. Ось ці місця безкоштовні, а отам далі VIP місця. Щоб туди сісти, треба доплатити 50 дірхам. І ще, до речі, безкоштовно. Значить, тут вода, чай, навіть кальян, мені сказали, безкоштовний. Не знаю, треба перевірити. От, а всі інші напої, до речі, навіть алкоголь тут продають. От, за них треба доплачувати. От, ну що, чекаємо шоу. Враження, ніби ми на якийсь фестиваль потрапили. До речі, така поїздка на півдня в пустелю коштує $65 з людини. І поки по емоціям це абсолютно вартує того. Так, почали роздавати їжу, тут уже черга така величезна утворилась на стартери. Безкоштовна їжа! Як безкоштовна? Ми заплатили за тур! А, ну так. Їжа – це єдине, що трохи розчарувало. Стартери дуже гострі і забагато тіста. А от головну вечерю вже можна обрати самому, вона у формі буфету. Страв досить багато, але знову-таки купа гострого. Коротше, врятувала вечір шоу-програма. Ну що я вам скажу, друзі, програма тут насичена і дуже довга, от до майже 9 години вечора все це триває, тому закладайте півдня стабільно. В цілому мені найбільше сподобалося, звичайно ж, покатушка на джипі і фаєр-шоу було прям відмінне. Єдине, їжа тут така от на любителя. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми переїжджаємо в інший емірат, в інше місто, в Дубай той самий. От, підготувала там дуже багато локацій, тому що там насправді є що подивитись. Їхати нам дуже далеко, цілих 10 кілометрів, тому що це міста сусіди. У нас навіть з пляжу було видно Бурдж Халіфа. Але для початку телепортуємось в аеропорт. Бо ми ж вам про правила в'їзду в Емірати не розповіли і не поділились, як сюди добиратись. Тому зараз 2 хвилини корисної інфи. По-перше, в Емірати не потрібен сертифікат вакцинації, але ПЛР-тест, якому не більше 72 годин, обов'язковий. По-друге, по прильоту в аеропорт в Шарджу, ну, чи взагалі в інший Емірат, який ви летите, обов'язково роблять ПЛР-тест, що добре, вже безкоштовно. Із основних правил це все, але перед поїздкою обов'язково перепровіряйте їх, тому що в нашому нестабільному світі все дуже швидко міняється. Як ми добирались в Емірати? У нас був прямий переліт із Борисполя в Шарджу. Ми летіли першим еміратським лоукостером Air Arabia. До речі, якраз ними буквально нещодавно літали на Шрі-Ланку. Дорога в Шарджу у нас по небу зайняла трохи більше 5 годин. До речі, дуже зручно, що це денний переліт, тому що після нічних ми, коротше, дуже сильно втомлюємося і ще добу приходимо до тями. По ціні на Air Arabia отакий переліт туди-назад коштує в середньому 7-8 тисяч гривень і туди включена лише ручна поклажа. Ну а тепер привіт, Дубай. Масштабний, розкішний, блискучий, дорогий і дуже дорогий. Більшість, та що там, усі туристи починають дивитись Дубай звідси. А ми почнемо звідси. Це історичний центр міста, і тут абсолютно інший вайб. Чого ми сюди приїхали? Бо тут знаходиться одна з найдешевших розваг Дубая. Тут є такий рукав, частина персидської затоки, яка, от бачите, от водичка, річка наче така, вона заходить прямо в місто і розрізає його на дві частини. Називається Крік Дубай. Квиток на ту саму найдешевшу розвагу коштує всього 2 дірхами. І, як ви вже здогадались, це човен. А от, власне, все, yeah, we can go? No? Too late? Yeah. When another? At what time? 15 minutes. 15 minutes. Коротше, трошки не встигли, наш корабель пішов. Він тут відправляється кожні 15 хвилин, тому будемо чекати. Кататись будемо на традиційному човнику, називається Абра. Вони ганяють по Кріку як маршрутки, тому такі дешеві. Так, ну що, дубль 2, приїхав човен знову, спробуємо сісти на нього. Нас хотіли посадити на оцю Абру, новеньку, але ми вибили ось цю стареньку. Ну, давай сядемо. Тут навіть крісел нема, Оль, там реально зручніше було. Але тут трушно, олдскул реально. Дивись, тут навіть бортів немає. Цікава поїздка тим, що з води відкривається особливий краєвид на історичну частину Дубая. Видно всі оці старі будинки. Човники катаються, чайки літають, навпроти вже нові будинки, літаки, коротше, насправді класно. Тому будете тут, я вам серйозно раджу тут прокатнутись. Все? Реально пара хвилин і все, ми причалили. Що ти хотів за 2 дірхама, Макс? Ну так і сказали, 2 дірхама, 2 хвилини. Ще вам порада. Приїжджайте до Крік Дубай на заході сонця. Він тут справді магічний. Ну і поїздка на Абрі по вечірній затоці – це окремий вид насолоди. В Дубаї ми теж поселились у готель мережі Occidental. Він тут свіженький, лише у 20-му році відкрили. Тут є кілька ресторанів, бар, спортзал, спа-зона і басейн під відкритим небом з видом на дубайські висотки. Ну що, велкам в наш дубайський номер. Це стандарт на 2. Все так тут стримано, але в еміратських межах. Бачите, килимок є, велетенське ліжко у нас, плазма. Вікно з видом на Дубай, правда, там не дуже видно, тому що вікна тут трошки запилені, тому що тут часто бувають піщані бурі, і тому мити вікна взагалі така невдячна справа тут. Давай відкриємо. О, клас! Дивись, тут видно у нас весь Дубай, отам он Бурдж Халіфа, але його не видно, тому що нам будівля все закриває. Мечеть, там якраз намаз почався. Давай повернемось до номера. Ось такі от елементи тут, бачите, всякі є. Картини у нас висять. Ще от щось незрозуміле, але дуже красиве. На вагітну жінку, до речі, схоже. До речі, розетки тут виглядають отак от страшно, але не переживайте, наша техніка туди підходить. І що мені особливо сподобалось, що тут є USB-роз'єми, зручну техніку заряджати. І отакий от пульт біля ліжка, який керує освітленням в різних зонах кімнати. Отак, оп, і все, на добраніч. Коштує наш номер 387 дірхам за добу. За сніданок, обід і вечерю треба доплачувати, причому солідно так. Але можна безкоштовно користуватись басейном, спортзалом і сауною. Щоправда, на це у нас часу немає, бо вже мчимо у центр Дубая. Добре, що в 15 хвилинах ходьби від готелю є метро. Ми зараз добираємось до Бурдж Халіфа, будемо їхати на метро. Це окрема така цікава фішка Дубаю, яку от варто побачити. Перше, що кидається в очі, в метро дуже чисто. На кожній станції є туалет і безкоштовний Wi-Fi. Так, дивіться, метро тут достатньо дороге, ну, Дубай все-таки, і одна поїздка в метро по одній зоні, це найдешевше, коштує 10 дірхамів, це 75 гривень. Але для тих, хто хоче кататися цілий день, там для туристів, мені здається, вигідніше взяти денний квиток, він тут теж є, от ми знайшли, 22 дірхами коштує. Це скільки? Це десь там 160-170 гривень. Причому це квиток на метро і на автобуси, що важливо, можна користуватися тим і тим. Платформи і поїзди метро теж абсолютно не такі, як у нас. По-перше, поїзди тут ганяють без машиніста. От, і спереду, і ззаду можна сідати, кабін там немає. По-друге, платформа, бачите, так виглядає, тут розсувні двері, поїзд приїжджає, двері синхронізуються і одночасно відкриваються. І тепер ще дуже важливо, вагони теж не такі, як у нас. Є цілих 3 типи, і важливо сісти у свій вагон, бо є, значить, перший тип вагонів – срібний, це такий загальний для всіх, туди можуть сідати хлопці, дівчата, хто завгодно. Другий тип – це золотий вагон, він зазвичай або спочатку, або в кінці, і позначений жовтим. Туди квиток коштує вдвічі дорожче, і це типу VIP вагон, там шкіряні крісла, відстані більші між кріслами, ну, типу лакшері. І третій – бізнес-клас, так. І є третій вид вагона, він позначений рожевим, це суто для жінок і дітей. Тут ще є система штрафів, це теж дуже важливо. Штрафують, якщо ти сів не в свій вагон, наприклад, в жіночий або в золотий. Прикольно, що метро Дубая в більшості наземне і можна бачити місто під час поїздки. Ну що, тут ми прощаємося з Максом, Макс йде в свій вагон змішаний, а я йду в жіночий, тому що тут жіночий вагон – це перший вагон, і звідти має відкриватися дуже класний вид на місто. Так, друзі, ну що, welcome в жіночий вагон. Таблички рожеві про це говорять. Хоча насправді, дивіться, тут один суцільний вагон, от я бачу Макса, привіт! Тут, гляньте, видно, як ми будемо їхати. Це якесь майбутнє, чесно. Я не можу звикнути з думкою, що це метро без водія, і ця машина величезна їде сама і знає, де зупинитися. Такий легкий мандраж присутній, чесно кажучи. Відчуття, що ти на американських гірках, особливо на таких поворотах. Ну що, Макс, ти не відчув дискримінацію? Що нема з таким видом чоловічих вагонів? Ну, за таку подівчат в моєму вагоні теж було. Для вас ще важлива інфа. Вихід з метро тут теж через турнікети. Тому зберігайте квиток, поки не вийдете зі станції. Так, друзі, ми приїхали на метро Бурдж Халіфа або Дубай Мол. Але якщо ви думаєте, що це зараз ми прям вийдемо і побачимо ось цю будівлю велетенську, то ні, ви помиляєтесь. Нам по цьому тунелю ще йти кілька кілометрів. Погнали! Про кілька кілометрів я не жартував. Йти хвилин 20, причому по фастлайнам. І це тільки половина маршруту. Ми дійшли тільки до Дубай Мол, і він велетенський. Дубай Мол, на хвилиночку, найбільший торгово-розважальний центр у світі. 1 200 000 квадратів загальна площа, 1200 магазинів і 24-метровий водоспад з ловцями перлин. Друзяки, ну ми нарешті дійшли до виходу. Ми пробігли кілометр 300 і добрались нарешті в самісінький центр, в серці міста, в даунтаун. Бурдж Халіфа! Ох, не влазить в кадр! Ну привіт! Головна вежа Еміратів і найвища будівля світу. 828 метрів, 163 поверхи і $1,5 мільярда на будівництво. І поки туристи тут намагаються помістити Бурдж Халіфа в кадр, ми піднімемось на нього. Точніше, на оглядовий майданчик, який знаходиться на 124-му поверсі. Взагалі хочемо для вас зробити таку підбірку класних оглядових Дубаю, тому що, щоб зрозуміти грандіозність і масштаби цього місця, треба дивитися однозначно згори. Погнали, подивимося першу найпопулярнішу оглядову. І вхід на оглядову вгадайте де? Правильно, в Дубай Молі. Будьте готові, що на касі в Бурдж Халіфа завжди черга, тому квитки краще купувати онлайн. На оглядові на 124-125 поверхах ціна 149 дірхам. Майданчик є ще на 148 поверсі, але туди квиток коштує уже 379 дірхам. Ми їдемо на 125-й. Друзі, тут 57 ліфтів. Уявіть, яка кількість величезна. І вони тут супершвидкі, їдуть 10 метрів на хвилину. І за... Ой, секунду. За секунду, вибач, мене просто мова відняла після цього ліфта. І на 124-й поверх піднімають буквально за хвилину. Мене аж вухо заклало всередині, капець. Поштовхались в черзі і таки вийшли на оглядову. Ух ти! Боже, яка тут панорама відкривається! Глянь! Ох, аж страшно до краю, чесно кажучи, підходити, бо під нами просто машини отакі манюсінькі виглядають. Ну що, ми на 125-му поверсі суперскладної, геніальної споруди, поки, до речі, найвищої у світі, хоча уже в Саудівській Аравії і в Бахрейні будують хмарочоси, які будуть висотою більше кілометра, уявляєте? Але поки ми встигли побувати в будівлі найвищій у світі. Аж мурашки по шкірі. Ми на висоті 456 метрів. І гляньте на ці будинки внизу. Це теж хмарочоси, але виглядають вони крихітними. І, до речі, я дуже здивована, що тут чисті вікна, тому що я читала відгуки, багато туристів пише, що вікна запилені і нічого не видно. Ми прийшли, вікна чисті. До речі, цікавий факт вам розкажу. На те, щоб помити всі вікна Бурдж Халіфа, іде 3 місяці. Причому миють спеціальні машини, які розроблялися спеціально для цієї будівлі, і люди. І уявляєш, 3 місяці вони починають мити вікна, поки думала останнє, перше вже брудне. Ще із 125-го поверху сходами можна спуститись на 124-й. Тут є відкрита тераса. А ми телепортуємось на інший оглядовий майданчик по сусідству. І звідти якраз класний вид на Бурдж Халіфа і ще дещо. Бачите отой скляний перешийок, який з'єднує дві велетенські і гігантські споруди? Так от, якраз саме там і знаходяться 3 суперадреналінні висотні дубайські розваги. Оля, звичайно, зараз впиратиметься, буде пищати. Я вже боюсь! Оль, нічого не знаю, нам туди. Місце називається SkyView і піднімаємось туди у скляному швидкісному ліфті. Так, друзяка, ми піднялись на 53-й поверх, висота 219,5 метрів. Ну, по суті, от, грубо кажучи, Дубай – це висотки. Тут усі оглядові це десь знаходяться на верхівці, на топах висоток. І обалденно, ви гляньте, подивіться, оце, до речі, найкращий вид на Бурдж Халіфа, який я бачив в Дубаях. І це, до речі, не найголовніша атракція тут, але хочеться просто зупинитись і подивитись навколо. Тут такі кам'яні джунглі. Насправді, я прийшов сюди, щоб полоскотати нерви у цьому скляному коридорчику, на скляній підлозі, на висоті 220 метрів над землею. Класно! Ну я не знаю, мені не страшно, я можу тут стрибати. Якось безпечно себе почуваєш. Окрема подяка хлопцю зі шваброю, який безперервно натирає підлогу. Скло чистюсіньке і видно все до деталей. Що там, Макс? А знаєш, я зрозумів, чого не страшно, тому що до кінця не віриться, що це реальність. Ти дивишся, спостерігаєш, ну здається, що це якась комп'ютерна гра. А тепер піднімаємось на поверх вище. Тут вже будуть нерви. Ну, а це найцікавіша штука для мене, називається SkySlide. І погляньте, треба буде проїхатись на своїй 5-й точці. Отут по скляному місточку вниз. Це скляна гірка, а не місточок. Ну, скляна гірка, так, ти подивись, тут скло справа, скло зліва, скло зверху і скло знизу. Оце найцікавіша штука. Ти тупо їдеш на висоті 219,5 метрів. Там хтось пищить взагалі. Коротше, я розумію, що тут людям страшно, але мені прям цікаво з'їхати. Оль, ти будеш? Не знаю, я не впевнена, ти перший. Давай я перший. Давай. Для гірки видають спеціальний килимок. Ти сідаєш і далі все як у дитинстві. Ну, майже як у дитинстві. Страшно, Макс, чи ні? Страшно взагалі-то. Окей. I'm ready. Блін, я врізаюсь. Блін, здалося, що я зараз вріжусь тут просто, розіб'ю скло. Не страшно. Хоча Оля так і не наважилась з'їхати. Зате дуже ефектну фоточку зробила. Вам на замітку. Інстаплейс внизу гірки. Охоронці дозволяють вийти. Ще тут є одна дуже класна атракція, називається Sky Edge. Бачите, хлопці з дівчатами ідуть просто по краю висотки. Під ними там 200, майже 220 метрів. Але ми не можемо так покататись. Капець просто. Ми не можемо так покататись, тому що наші квитки не включають. Щоб так покататись, треба купити квиток аж за 699 дірхамів. Наша ціна 65 дірхамів. Вона включає в себе SkySlide і проходку по тому скляному коридорчику. І ще один момент, до речі, на заході сонця тут ціни ростуть. Під час сансету тут, до речі, ціна 85 дірхамів, щоб ви знали. Слухай, ну круто. Я б покатався тут. А я б ні. Ще одна крута локація зі скляною підлогою – Dubai Frame. Це гігантська фоторамка заввишки 150 метрів. Вхід сюди коштує 50 дірхам. Всередині є музеї минулого і майбутнього Дубаю, ну а прозора підлога на верхівці рамки – приколістка, бо стає прозорою зненацька, коли ступаєш на неї. Ну а ми їдемо на ще грандіозніший оглядовий. Народ, від наступної локації мене просто відвисла щелепа з першої секунди. Просто ця локація навіть не влазить в кадр, хоча ми знімаємо широкий кадр. Це оглядове колесо, щоб ви не сумнівалися, воно найбільше в світі. Місто, до речі, свіженьке, тому що відкрили тільки восени 21-го року. Ось, називається воно Аін Дубай, тобто Око Дубая. Висота 210 метрів, це як 57 поверхів, народ. Перед вами $1,5 мільярда. Це Титанік поміж оглядовими колесами, Тесла серед атракціонів. І перед ним почуваєшся мурахою. Ну йдемо, спробуємо. Найдешевший квиток на колесо коштує 130 дірхам. На заході сонця вдвічі дорожче. Є ще VIP-кабінки з баром, велкам-дрінками і проходом без черги за 250 дірхам. Ми йдемо у звичайну кабінку, але на сансет. Кажуть, воно того вартує. Щоб ви розуміли, колесо настільки високе, що до посадки треба підніматися на ескалаторі. Руки вже спітніли, скажу я так тобі. Вони виглядають як якісь космічні капсули. Подивіться, це як однокімнатна смарт-квартира, просто якийсь космос, стільки місця тут. Слухайте, ну вміють все-таки Дубайці будувати масштабну, гігантську, і це в них дуже класно виходить. Ми ще навіть не піднялись до половини колеса, а вже просто неймовірний вид якийсь. Я в шоці. І, до речі, взагалі поки не страшно. Я думала, що нас буде хитати, бо це все-таки колесо огляду, але взагалі абсолютно стабільна кабіна, тому що вона масивна, її не хитає, тому поки все ок. Ти заціни якийсь захід сонця там, а? Тепер я розумію, чому на Сансеті подвійна ціна. Це дуже красиво. Що, найбільш хвилюючий момент? Зараз ми будемо на найвищій точці найбільшого в світі колеса огляду. Ну що, Макс, я тебе вітаю, давай 5, ми на вершині. 210 метрів. Щоб ви знали, колесо повний оберт робить за 38 хвилин, тому часу відверто вистачає. Кабіна взагалі вміщає аж 31 людину, але карантин обмежив кількість пасажирів до 14. Тим краще можна спокійно сфоткатись без натовпу. І що зручно, квитки ти купуєш на конкретний час, щоб не було черги. Там пальму видно, глянь! Це ж та сама пальма! Це поки найкрасивіший оглядовий майданчик Дубая. 1000 рекомендацій вам. 38 хвилин минули як 38 секунд, але у нас запланований ще один майданчик на тому самому штучному острові Пальма Джумейра. Оглядово тут теж відкрили недавно. Називається The View on the Palm. І вхід коштує 100 дірхам, а на заході сонця дорожче – 158. Спочатку нас провели через віртуальний океанаріум, потім через музей, присвячений дивоострову, ну і в кінозал. Тут показали, як же цю пальму взагалі будували. І це, друзі, шедевр. І фільм, і сама пальма. Ми піднялись на 52-й поверх на висоту 240 метрів і та-дам! The View! Де в'ю? Де в'ю? Темно, нічого не видно. А ні, дивись, глянь, круто! Ми зараз тупо на верхівці цієї пальми, тобто ми на гілці стоїмо. І інші гілки, які від нашої розходяться, он їх видно, дивись, скільки їх. Круто! Ми зараз можемо побачити Дубай нічний. Це класно. Денний бачили, вечірній бачили, тепер нічний подивимось. Клас, це ж колесо огляду, на якому ми катались. Точно, дивись. Якщо ж ви хочете добре роздивитись сам острів, то краще приходити вдень. Увечері це просто красиві вогники. Тут зробили, що бачите, такі сходинки скляні. Це, знаєте, щоб було ще більше видно, було ще страшніше. Хоча, насправді, не страшно взагалі, але краще видно. Я раніше думав, що ця пальма, ну, такий невеличкий собі острівець. Він, насправді, гігантський. Там стільки будівель. І, виявляється, на оцих гілках побудовані вілли. Дуже багато голівудських зірок покупували собі ці вілли. Нерухомість на острові розкупили за рекордні 3 дні. Пальма Джумейра – це однозначно інженерне диво. Збудувати острів посеред води та ще й такої форми – це просто божевільне ідея на 7 мільярдів доларів. Як вони це будували, я до сих пір не розумію. На метро ми повертаємось в центр Дубая, щоб зафіналити нашу поїздку найграндіознішою і найпопулярнішою локацією Дубая. Подивіться, скільки народу, мені здається, всі туристи тут зібрались, тому що зараз буде найголовніша атракція вечірнього Дубаю – це фонтани. Їх поки не видно, тому що зараз якраз перерва, і ми маємо час, щоб знайти класний ракурс. Ходім шукати. Фонтани безкоштовні, тому ввечері на них збігаються практично всі туристи міста. Поки шоу ще не почалося, розповім вам взагалі, чому тут зібрався такий натовп людей. Та тому, що прийшли всі подивитись на один із найбільших і найдовших фонтанів світу. На хвилиночку, тут зараз не видно, бо він не працює, але він довжиною 275 метрів, а довжина струменів досягає 150 метрів. Уявляєте? Хоча в порівнянні з Бурдж Халіфом він тільки до четвертинки дістає. Бурдж Халіфа, до речі, ввечері прекрасний. Рекомендую. Найкращий вид на фонтани на мосту, який називається Сук-аль-Бахар. Тут і вежу добре видно, і самі фонтани, але зараз тут битком все забито. Я зараз буду намагатись знайти місце, протиснутись, щоб був хоч якийсь вид. Давай, Оль, давай, я за тобою. Шоу фонтанів проходить з 6 по 11 вечора щопівгодини. Люди займають найкращі місця за 15-20 хвилин до початку. Ми ж прийшли за 5 хвилин, тому місця тут вже не було. Але вам на замітку, на першому ярусі моста є спеціально загороджене місце, куди пускають з дітьми та інклюзивних людей. Ми сюди прийшли як преса, щоб зняти для вас найкращі кадри. Круто! Круто! Фонтан одночасно може підіймати в повітря до 80 тонн води. І робить це з такою силою, що звучить як вистріл. Народ, це просто те, що на 100% треба побачити в Дубаї. Безкоштовна розвага, але в мене просто всю пісню мурашки по шкірі і дикий захват. Єдиний фонтан у світі, якого аплодують в кінці, причому стоячи. Є ще два денні сеанси фонтану о 13 і 13:30. Але, як на мене, ввечері виглядає грандіозніше і набагато ефектніше. Хоч країна невеличка, але відстані між туристичними локаціями просто гігантські. І ця поїздка стала для нас більше таким пробником Еміратів і конкретно Дубая, тому що всі туристичні топові локації ми не встигли відвідати і хочеться ще раз повернутись, щоб подивитися все-таки все. І відпочити, бо ми не встигли, ми так багато знімали, у нас був такий щільний графік. Друзі, якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити палець вгору, підпишіться нарешті на наш канал, якщо ви цього до сих пір не зробили. І напишіть в коментарях, дуже вас чекаємо коментарів, яка з цих локацій, що ми показали, вам найбільше сподобалась. Любимо вас! Па-па! А от зараз запрещенка пішла, запрещеночка.